Клінічне апеляційне господарське суд в складі головуючого суддя Сулін, судді Пономаренко Сумянова розглядають апеляційну скаргу комунального підприємства «Київ-житлова експлуатація» по справі 910/138/41/2017 на рішення господарського суду міста Києва 18.02.2019 року. Суддя по справі Чайкіна. В судовому засіданні присутня теж Стаховська. Будь ласка, хто з'явився в судовому засіданні від апелянта? Представтеся. Судове засідання з'явився представник апелянта Богданович Юрія Валерійовна, що діє на підставі довіреності, а також свідоцтва про право на зайняття адвокатською діяльністю. Також за сумісництвом є представником третьої особи Департаменту комунальної власності, також на підставі довіреності, долучено до матеріалів справи. Дякую. Від відповідача. Відповідача виконуючого обов'язки голови Українського фонду культури імені Борисаленка Галя Анатоліївна. Ще хто є з повноважних представників? Всі представились. Чи є заяви по питанні відводу, чи відомі вам права? Відсутні, права відомі. Прошу честь відомі, права відомі. Господарському суду міста Києва по справі було частково задоволено позовні вимоги, а саме стягнуто орендну плату 3% річних частину пені, судовий збір, провадження у справі частини стягнення 673.24 гривні заборгованості закрито, іншій частині позову відмовлено. З рішенням позивач не погоджується, просить його скасувати відповідній частині. Не відмови, стягнення. Будь ласка, апелянт, вам слово для висвітлення своїх позицій. Шановний суд, апелянт може погодитись з ухваленим рішенням першої інстанції, оскільки вважає, що в суді першої інстанції було неповно і невсебічно досліджено докази наявні матеріали справи. А саме це стосується протоколу постійної комісії з питань власності, яким встановлено відповідачу було орендну ставку, пільгову орендну ставку у розмірі 0,001% від орендної плати, визначеної місячної орендної плати, визначеної в договорі. Зазначаємо, що зазначений протокол був рішення було прийнято 16.10.2018 року, і в якому зазначено, що надає, погоджується відповідачу, погоджується орендна, пільгова орендна ставка. І звертаю увагу суду, що не зазначено, з якого періоду. Отже, апелянт вважає, що з моменту прийняття зазначеного протоколу, тобто 16.10.2018 року. І здавалося, по всім зрозуміло рішення постійної комісії з питань власності, але проте відповідач з таким рішенням не погоджується, і в матеріалах справи є ще один протокол від 01.02.2019 постійної комісії з питань власності, в якому відповідачем було ініційовано розгляд питання, що зменшення встановлення пільгової орендної ставки саме з 06.06.2018 року. Вважаємо, що судом першої інстанції неналежно було досліджено ці докази, і тому зроблено помилково було зроблено висновки, що орендна ставка має застосовуватися з 07.06.2018 року. В своїй апеляційній скарзі ми звертаємо на це увагу. Внаслідок чого в судовому рішенні суд ніяк не зазначає, чому він прийшов до такого рішення, що ставка все-таки має застосовуватись 07.06.2018. Хоча в протоколі не зазначено дату. І тому... Не повторюється, про це вже казалось. Так. Не зазначена дата, тому ми вважаємо, що не всебічно і не повно, що призвело до необґрунтованого
постановлення необґрунтованого рішення суду першої інстанції. Дякую. Будь ласка, слух. Від імені третьої особи позиція співпадає чи ні? Позиція співпадає повністю. Дякую. Вам слово, будь ласка, представник доповідача. Високоповажний суд. Сторона позивача апелянта так і не надала на відгук жодного документа, жодного іншого доказу, який би спростовував наші доводи, який би вказав конкретно, в чому ж порушено норми права. Те, що апелянт говорить, посилається на те, що рішення прийнято неналежно, необґрунтовано, матеріалом, який ми надали у своєму відзиві від 17.05.19 року, ми подали цілий ще додатковий комплект доказів, які так і в тій стороні направлені, які свідчать, що апелянт систематично пробує викорити нас із цього приміщення. У 2016 році, ваша честь, вже подавали вони позов на 127 тисяч, вони програли цей суд в усіх рівнях. Чому, на чому базувався суд першої інстанції? Абсолютно зрозуміло, суд першої інстанції базувався на тому, що в порушення частини 2 статті 9 Закону України про оренду... Представник, в рішенні викладена позиція суда першої інстанції. Ми зараз слухаємо вашу позицію. Ваша честь. Ви заперечуєте щодо апеляційного? Я вважаю, що докази, які не надали додаткові, що сторона проти апеляційного не надала жодного доказу належного, що порушено було в суді першої інстанції норми процесуального права і так далі. От, що жодних аргументованих нових доказів вони апеляційні інстанції не піддали. А ми, ваша честь, на що дати? В суді це абсолютно досліджувалося. Дивіться. Ваша думка? Моя думка така, що суддя першої інстанції абсолютно правильно підійшов, що частиною 2 другої статті 9 Закону України про оренду державного такого майна. Ігнорування цієї статті апелянт на 79 діб затягнув передачу документів тим, хто мав прийняти рішення. І за ці дні вони накрутили саме оці тисячі. Друге, в самому рішенні, по рішенні комісії, там чітко, ваша честь, вказано, тим, кому надана перша, там вказана дата, з якого дня вона. Тим, кому продовжили фільм, ці дати не вказуються, вони автоматично набувають, пролонговуються. Ще, ваша честь, у матеріалах, які апелянт подав, і я додав до матеріалу справи, вказується, що вони прекрасно знали, що ми продовжуємо пільги. Зокрема, от у листі Шмулера третя сторона з'явилася, я хочу зачитати, от цитату коротенько, до департаменту комунальної власності Києва надійшло звернення фонду щодо продовження дії пільгоорендної ставки в розмірі 01 до кінця строку дії договору оренди та звіт про заходи фонду за програми надання соціальних послуг громаді Києва, копія додається. Тобто, ваша честь, вони знали прекрасно, з якої дати, що це продовження, а не відкриття пільги. От. І тому всі ці вимоги сторони апелянта є безпідставні. Ми вважаємо, що на підставі частини першої статті 103 Господарського процесуального кодексу, що наші докази, які ми додали і в суді першої інстанції, які були всебічно відбенті, і надані апеляційним, їхня апеляційна скарга має залишитися без задоволення. Дякую. А рішення першого суду залишити в силі. Не знаю. До речі, ваше ще півслова. Ми ж не виділимо жодної копійки. Ми розрахувалися до копійки по всіх боргах, регулярно сплачуємося, проводимо заходи, але і далі продовжується на нас тиск шалений. Нам вже погрожують. Підпалом, ваша честь, в інтернеті є що не по суті. Ваша честь, більше не буду. Дякую. Дякую. Суд досліджує докази зібрання в справі, договір оренди, документи, які були розрахунок позивних повинно, довідка про запровування. Накази. Дякую.
дебатах апелянту? В судових дебатах ми просимо скасувати рішення першої інстанції та постановити нове рішення, яке повинні вимоги задовольнити в повному обсязі. Дякую. Ваша честь, ми вважаємо, просимо суд завести рішення суду першої інстанції в силі, а апелянту відмовити, як безпідставний. Дякую. Третю особу ви буде виступити, чи ви підтримуєте? Ми підтримуємо позицію. Суд залишається на речі кімнаті, чекайте вас. Крім того, 5 хвилин. Якщо це ті ж самі правові відносини, ті ж самі, то тоді,
Проходьте після на речі. Подписку.